Good afternoon, everybody. I'd like to... Доброго дня усім. Я би хотів привітати всіх студентів з Седонського коледжу. Дякую за те, що ви приїхали. Багато з вас знають, що зараз ми святкуємо 30-річчя ACI. І крім того, згадуємо історію ACI. Ми слухали вчора історію від Ерла Берні і Джима. І також була історія Джима, який записував всі уроки Геша. І якщо б він цього не робив, ми б не мали вчення ACI. І після того Гешеле підсумував, як сказав Джонсон, зараз ми будемо навчати. А Гешеле сказав, то просто слухайте мій запис, а той відповів йому, це не так, як працює пряма передача. І через це розуміння, це бачення, цей інсайт, ми маємо ACI тепер. І зараз ми маємо 50 сертифікованих вчителів, перепрошую, чи я правильно почула, чи 50, чи більше. І також є набагато більше вчителів, які викладають ACI. Тому що є сертифікати, під якими можна вивчати, але це не означає, що ви не можете викладати самі, тому що це є жива передача. Зараз ми розповімо вам, як почалася історія трьох дорогоцінностей. Ось тут ззаді є хтось важливий. І Ганна біля неї. Також Коруна також є. Всі вони з трьох дорогоцінностей. Вони допомагають нам. Допомагають нам в цьому святкуванні 30-річчя. Франциско, будь ласка, включи відео. Ми не мали навіть такого розуміння, що Геша Майкл будував всі вчення і ці ACI курси, і ті курси, які записувалися на касети, і це все буде поширитися по цьому світу. Історія трьох дорогоцінностей. Так, ми створили таке книжкове місце, і люди могли там прийти попити каву. І це мені нагадувало, коли ви маєте складні часи, ви маєте куди прийти. Я зайшов в не ту будівлю, я зайшов в три дорогоцінності, там була вечірка. Я йшов на іншу вечірку, а зайшов на вечірку трьох дорогоцінностей, і це було найкраще, ніж можна. І десь це мені зайняло рік вивчати, медитувати і служити, щоб зрозуміти велич цих вчень, що вони можуть зробити для нас, нашим розумом. І кожного разу, коли я робив щось з Гешем Майклом в трьох дорогоцінностях, я прокидався, і я знаходив більшу версію себе. І якось я поїхав назад в Австралію, я не міг отримати візу, і я не міг повернутися в США впродовж 10 років. А тоді не було ще інтернету, і Геша Майкл переїхав в Аризону, і тоді моє серце наче розбилося. Я боровся. Я мав складнощі з оплатою, не я мав складності, а три дорогоцінності мали складності з оплатою оренди, з іншими. І одного дня Геша Майкл мені подзвонив і сказав, будь ласка, візьми під своє крило три дорогоцінності. Я це взяв як мою повністю відповідальність і посвятив своє життя цьому. Я зробив з нього, трошки переформатував, зробив там кафе. І зараз три дорогоцінності
вони сповнені життя, вони практичні до щодня, вони живі. І це з ідеї Геша Майкла. Це було 14 років тому, коли я взяв відповідальність. Ми зробили трошки ребрендінг, і ми запевнилися, що ідея є живою і активною. Це бачення взяти вчення з монастиря і принести вчення на велику аудиторію, це було революційно. Ми перекладали і трохи змінювали вчення від Геша Майкла, які він давав в 90-х, щоб зараз зробити життя інших кращим. Ось це місце, де ми зараз навчаємо. Нас 46 тисяч людей відвідує в рік. І ми також хочемо онлайн досягати різних людей в різних містах світу. Уявіть, що ви більше не є в цьому приміщенні. Ви самі в найкращому, найкрасивішому раю, який ви можете уявити. І також ми маємо раз в рік велике святкування, яке називається Met Gala. Це наше безкоштовне, тобто ми не збираємо ніяких прибутків для себе, ми збираємо кошти тільки для організації. І ми усвідомлюємо, як ці ідеї переміщаються в сучасний світ, то три дорогоцінності доносять ці ідеї до людей. До тих, кому зараз 20 і 30, і це має бути сучасним. І наш план, щоб якомога більше людей мали доступ до цих ідей. Тобто це як один монастир, той, який мав на увазі Джетсон Капа, до якого всі будуть сходитися в Нью-Йорк. Наші три дорогоцінності. Я думаю, що насправді потужна цифра, яку він дав, 46 тисяч людей заходять в ці двері, тільки в Нью-Йорку. І я думаю, що це дуже гучна заява і гарний заповіт, яким рухається ACI. Отже, Гешла, дякую, передаємо вам слово. Hello, Bubu. Hi. Okay, привіт, good. Привіт. Гаразд. Ми розпочинаємо. Дякую всім, хто прийшов. Я знаю, що це дорого для кожного з вас приїхати, але я думаю, що це гарне місто, Кіот. І це одне з моїх улюблених міст у світі. Мені подобається, що я викладаю в гарному місці. Мені не важливі мої гроші чи мій будинок, але мені подобається місце красиве, в якому я викладаю. Три дорогоцінності – це було дійсно складно задача. Я пам'ятаю день, коли ми почали шукати приміщення. І це був дуже такий суворий зимовий день.
це було в січні, і в ці дні було дуже складно знайти хоч якесь місце, приміщення, і було так занадто багато людей, і було дорого. І ми з ламою певною ходили по місту, по Істсайду, і ми ходили, і так було холодно, і так було пригнічено, тому що ми не могли знайти нічого, не могли знайти хоч якесь місце. І нарешті ми знайшли це місце. І це колись був магазин одягу, дуже маленький, 3 поверхи. І там була дуже така велика пожежа, і все згоріло. І ми подзвонили власнику і кажемо, ми візьмемо це місце. Він такий, що? Ми візьмемо це місце, скільки ти хочеш? Він каже, ви не можете його використовувати, воно нічого не коштує. Ми кажемо, нічого, ми його візьмемо. Дасте нам оренду безкоштовно декілька місяців, ми його візьмемо. Ми його полагодимо. І ми з одним ще студентом поремонтували це місце за 6 місяців. Всі погорілі елементи, ми їх прибрали. І Лама Падма, вона почала жити у квартирі над магазином. І знаєте, є така кімната з бойлером. Вона така дуже брудна. Там є масло і вугілля. І насправді місто прийшло і закрило це місце, тому що воно небезпечне. І значить, ми все полагодили і зробили там офіс. І там досі є хтось, хто працює на нинцяканні. Він оцінював колись всі домашні завдання, які люди здавали. Бувало, що я туди приходив і спав під його столом. Тому що я не міг знайти іншого місця для відпочинку. І я ховався під його столом і там спав на підлозі. Було дуже мило. І ось як почалися традиційності. Недавно я був в Нью-Йорку, я перевірив йога-центр один. Він вважається найвідомішим номером один. Я завжди хотів книжковий магазин, ще з дитинства. Я купував Шекспіра, Данте, і я розміщував ці всі книги там, в трьох дорогоцінностях. І потім якось я був на роботі зайнятий 2 місяці, і якось пропали всі книги. А я такий, Перма, а де всі книги? А вона відповіла, люди вкрали їх. Безхатченки їх вкрали. І я така, а чому тут були безхатченки? Тому що я запрошувала їх всіх тут бути з нами. І вони всі ночували тут, вони ночували, спали на диванах, на кріслах. І якось був один чоловік, ветеран. І він якось мав телевізор і приніс його трудові цінності і включав його дуже голосно і дивився постійно. І це місце було переповнено безхатченками. І деякі люди крали книги і потім продавали їх прямо ж на місці, так якби перед тим магазином. Я кажу, що ж ви робите? А пама каже, та ви ж сказали мені будувати ком'юніті, спільноту. Я це і роблю, тільки вони без хатченки.
А потім вже згодом я подумав, що це була велика справа, це була гарна ідея. Ось якою вона була. Вона була дуже, дуже популярною. Кожен без хатченко такий «Привіт!» Дуже-дуже весело було там. Ага, в сусідньому магазині можна було купити наркотики. Це було дуже небезпечно, а люди просто ходили з пістолетами. Лама говорила, так, все гаразд, все гаразд. Вона єдина людина, яка зробила 2-3-річних ретрити. Єдина, хто змогла це зробити. Ми зараз повернемося до нашого тексту. Ви готові? Тімоті, можеш вивести текст? Темні рядки – це Лодьон. І ми посередині Лодьонгу. Ло означає розум, а Дьонг означає практикувати. Але також там є значення Дьонг – очистити ваш розум. Це означає зробити щось чистим. Це означає зробити звичку так мислити. Зараз сьогодні ми будемо говорити про звичку мислити. Ви це тримаєте в собі. І ці поради їм 1000 років. Як дотримуватися певного виду мислення цілий день? І в тексті говорять, як не втратити цей стан мислення і притримуватись його, зберігати його в собі. І якщо ви можете його зберігати, це називається Лоджон. Їде означає зберігати щасливі думки. Гю означає в потоці. Подивіться, чи ви можете тримати свій розум в щасливому стані цілий день. І це дуже складно. Він каже, дуже багато з нас, ми думаємо, що якщо ми можемо зберегти багато грошей, більше житла, таких матеріальних речей, коли ми отримуємо гроші, і коли ми отримуємо житло, тоді ми починаємо мати додаткові проблеми, тому що ми хочемо збільшити наш дохід. І як тільки ви стаєте багаті, ви хочете стати ще більш багатшими. Тільки люди концентруються на тому, як примножити гроші. І коли ви маєте вже багато грошей, починається наступна проблема. Ви думаєте, як їх зберегти від інших людей? І це тибетське слово дуже гарне. Якщо його одним чином написати, це означає реалізація. А якщо забрати «с», то це означає дурні хвилювання цілий день. І це дуже гарно, як це слово пишеться в одному вигляді і в другому. Тобто, може означати дурні переживання, продовження, як я можу більше грошей заробити, як я можу зберегти. Є люди, які мені пропонували дуже великі гроші, будинки, але я кажу, ні, мені всього достатньо, в мене є один офіційний будинок маленький. Я щаслива. Всі питаються, може ви хочете тут зробити кращу дорогу? І я кажу, ні, мені не треба. Я такий, ні, я не хочу тут зайвих людей, і мені достатньо чого я маю, ця дорога біля мене хороша. І це ось тут означає, не витрачайте час на думки про ваш будинок, про гроші, про всякі матеріальні речі.
Ви тоді можете витрачати час на думки, як подбати про безхатченків, як допомогти іншим людям. І також, якщо ви втрачаєте гроші і ви не переживали за них взагалі першочергово, то це не буде проблемою, коли ви їх втратите. Якщо ви можете навчитися жити без великої суми грошей, то немає значення, чи у вас є гроші, чи нема. Це дуже гарне світобачення, дуже гарний навик. Ми з дружиною походимо з бідних сімей, і ми не переймаємося цим, ми просто живемо. Ось ця дуже важлива фраза. Ламбікер. Наступний рядок. Це дуже важлива фраза в діамантовому шляху. Люди просять, будь ласка, навчіть нас секретного шляху Ваджраяні. Ви хочете Ваджраяну? Ось вона тут. Секретні вчення мають бути вкладені в доступні книги. І повторіть, ламкір, це дуже відома фраза. Ла, що означає? Шлях, так. Люди з Сінгапуру говорять path. А carry – це означає нести щось. Lam to carry означає зробити з цього шлях. І це означає, якщо ви насправді хороші в лоджонзі, і з вами щось хороше стається, як ви виграєте багато грошей, чи отримаєте багато грошей, ви можете використати це як духовний шлях. Ви можете це використати успішно і допомогти багатьом людям. Але навіть коли ви не маєте гроші, ви можете зробити з того теж шлях. І лоджонг людина, вона дуже гнучка. Вона має гроші, може зробити з цього лоджонг. І не має грошей робити з цього лоджонг. В секретних вченнях це стосується смерті. Як використати смерть як шлях, і це дуже красиво. Ви вивчаєте кожен крок, кожну стадію процесу смерті, і ви вчитеся брати цей жахливий досвід і використовувати його як шлях до вищих цілей. Це дуже красиво. І, до речі, Лам Рим, який ми зараз вивчаємо, він в себе включає секретні вчення. Дозволено, якщо ви вивчаєте цю книгу, в кінці цієї книги ви можете вивчати секретні вчення. І мені здається, що автор починає туди вже напрямок. Якщо ви втрачаєте вашу роботу, чи щось такого, тоді лоджонг означає автоматично думати, як я можу це використати? Як я можу це використати, щоб зробити з цього шлях духовний? І для справжніх буддистів це дуже красива здатність, можливість, і її треба розвинути. Якщо у вас щось хороше, ви не сходите з розуму. І коли щось жахливе стається, ви теж не сходите з розуму. Ви такі, як я можу це використати? Як я можу використати в своєму житті, щоб розвинутися? І в секретних вченнях, якщо ви хочете практикувати секретний буддизм, ви повинні думати, що Будда відправив це вам. Він відправив те, що ви випадково стали багаті. Ви такі думаєте, о, Будда відправив мені гроші сьогодні. Що ж я маю робити? Чого ж Будда мені відправив кошти? Як я маю використати ці гроші? І це називається гарною частиною. А коли починається біда, і ви втрачаєте всі гроші, моя бабуся залишила мені
залишила. Моя бабуся була одною з тих, хто успадкувала Шевроле. Мої родичі заснували Шевроле давно-давно. І я отримав гроші. І я взяв цей спеціальний документ до сток-брокера, і він сказав, що ти можеш це викинути. Це вже не годиться. І Лоджонзі, ви думаєте, Будда послав мені подарунок? Ось, Будда зробив це, цю погану ситуацію для мене, або хорошу. І ми думаємо, що ж за послання тут? Яке послання мені прийшло? Я, може, маю допомогти Есіай? Можливо, я маю врятувати Тіма з його проблемами з зарплатами? Або ви втратите ваші кошти і думаєте, чому буде? Зробив так, щоб я втратив всі кошти. Ось так треба думати. Справжня людина, яка практикує Лоджон, вони ось такі. Вони довкола всі Будди, Будда, намагається щось мені сказати. І я зустрічаю людей, таких людей. І дуже кажу, о, ця жінка, вона ку-ку, шалена, вона навіжена. А я такий, тата, що ж тут за повідомлення? І це таке здорове мислення, воно трошки дивне, але здорове дивне мислення, параної щодо Будди. І ви маєте бути такими дивними, по-доброму, що все є довкола якимось посланням для вас, для нас. Так, туалетний папір дуже-дуже тоненький. Звідси? І ви такі, о, що за повідомлення тут? І тоді ви можете зрозуміти, що ви справжній лоджонгер, якщо ви так мислите. І такий спосіб мислення дуже-дуже здоровий, і це тантричний спосіб. Це ось, якщо ви хочете ваджраяну. Коли ви зустрічаєте людей, які вас дратують, я такий, все, зупиніться з повідомленням, я вже втомлений з повідомленням. Але насправді це хороший стан розуму. Оце означає ламбіки. Що це є повідомлення? І будьте розслабленими. І ви такі, гарне повідомлення. Я думаю, що ж я маю з цим робити? Прийміть це як особисте повідомлення від Будди. Це все, що відбувається. І просто розслабтеся. Будда поламав пралку, я не можу попрати речі. Гаразд, це є повідомлення. Розслабтеся і отримайте задоволення від повідомлень, від послань. This is called Jigten Chogyi. Say Jigten. You call it Jigten Chogyi. Jigten Chogyi. Jigten означає світ. В нормальному сенсі. Ну, звичайний світ. Означає нормальні, звичайні люди, які їдять, какають і вмирають. І це називається джіктен. В нас наскільки лока. І джіктен ачу означає дарма. Але тут це не означає дарма. Це означає якість. І це є дуже-дуже і ви можете знайти цей список в дуже-дуже початкових лоджонгах, дуже давніх.
I just added it today. Sorry. Так, я перепрошую, я додав їх тільки сьогодні додаю. Я хочу прочитати від Нагарджуни його версію. Це було знайдено в його листі до короля, в двох листах до короля. І це одна з частин того листа. Ось тут вісім ставлен мирських. Ось одне слово означає мастер світу, король. І насправді це так якби пожартувати. Ти мастер світу, ти нічого не знаєш про дайми, ти знаєш тільки про політику, економіку. І ось тут деякі речі означають, ти втрачаєш гроші. Якщо ви занадто захоплені те, що у вас багато грошей, це ні. А коли ви сумні, коли ви втрачаєте, гроші – це манія. Ні і манія. Вони разом йдуть. Це той самий розум, те саме мислення. Ми занадто щасливі, коли в нас є гроші, і занадто сумні, коли нема. О, я такий багатий, або такий, о, я такий сумний, я втратив всі гроші. І це той самий стан розуму. Є мирський стан розуму, і є глибший стан розуму. Мирський стан розуму. Такі щасливі, коли щось отримали, і такі сумні, коли втратили. Але це той самий стан розуму. Це не те ж. І ми стараємося так не робити. І він сказав Гоню на початку, вирівняйте це, вирівняйте, зробіть це на одному рівні. Не сильно радійте і не сильно сумуйте. Такі, о, ви маєте багато грошей. Ну так, я дам їм їх тіму. О, ви втратили всі гроші, ну нічого, все гаразд. Розумієте? А, все нормально. Деда міде означає. Ви відчуваєте, що все гаразд. Ви на 76-му поверсі в готелі. Вони мене заселили туди минулого тижня. Це значить рай. Я якось думаю, можете мені переселитись? І ви в цій кімнаті такі елегантні. Я багато років провів в готелях. До речі, дякую вам за те, що все робите, що в нас чудові уроки в гарному готелі. І це доречно. І повернемось до нашої теми. І все йде не так, все йде не по плану, вам треба спати на підлозі в аеропорті. І ось це як буває. І собі ви спали на підлозі в аеропорті. Та, ось для чого потрібен м'який багаж, тому що інколи треба на нього спертись і спати. Я просто вам підказую, візьміть на замітку. І не будьте занадто щасливі, коли все добре, і занадто сумні, коли все погано. Хтось може завтра вас поселить в прекрасний готель. Просто розслабтеся. Що би не ставалось, просто розслабтеся. І це здоровий підхід. І ось ця людина багата, яка може розслабитись. Що б не відбувалось довкола. Ця людина є насправді багатою. В них є гарне ліжко чи немає гарного ліжка. В них гоніо. Їхній потік розуму не стурбований. Ось що це означає. І ніхто не може це забрати у вас. Ви маєте це на все ваше життя.
Ніда означає ви відомий або невідомий. Або ніхто навіть не знає про вас. Не будьте дуже захопленими. Наче ваш останній пост в Інстаграмі має там 5 мільйонів переглядів, а завтра вже якісь тролі про вас щось погане говорять. Деякі просто буваєш, один день ви прокидаєтесь відомі, а інший день ви прокидаєтесь і ви демон. І ви такі, а, ну, тобто хтось говорить, що ви демон. Та не турбуйтесь за це. Енді Варгол сказав, кожен буде відомий на 10 хвилин свого життя. Як тільки ви стаєте відомими, далі ви стаєте невідомими. Це займає десь 10 хвилин від одного до другого. Всі кажуть, я великий вчитель. А наступного дня всі кажуть, о, ти дурний. І справжній вчитель каже, ви гарний вчитель, а, окей. Ви дурний, а, окей, я дурний. І ось що означає гоньом. Люди захоплені вами, чи люди критикують вас. Вам нормально. І ми в Сейджі їхали в машині з аеропорту, і він такий каже, Геша, ми втратили великого-великого спонсора. І я такий, а, гаразд. І потім ще через півгодини каже, о, виглядає, що спонсор повернеться до нас. Окей. І потім ми повернули до готелю і каже, ну, ні, спонсор нас точно покине. Я такий, а, гаразд. Тобто мій розум не стрибав. Я такий, а, гаразд. Ну, ми виживемо. Ну, все гаразд. Щось інше станеться. Ось що означає ньон-домінін. Якщо ви будете відомими, чи ніхто вас не знає. До речі, це не означає, що якщо ви робите щось погане, ви не маєте почувати себе погано. Якщо ви робите щось погане, ви повинні почувати себе погано. Але якщо ви не робите нічого поганого, але всі так про вас говорять, ви просто розслабляєтеся. До не означає, люди вас хвалять. Ого, ви такі розумні, або кажуть критику, о, ви дурний. І ви такі, ага, ну, я геній, ви просто ще не зрозуміли цього. А я жартую. Повірте мені. Мене багато разів хвалили, мене багато разів критикували. Зрештою, це не має значення. Ви є тим, ким ви є. Будьте гарною людиною. І не турбуйтесь про те, що про вас кажуть. Просто будьте собою. І цього достатньо. Не думайте багато про інше. Життя дуже коротке. Якщо ви не думаєте, що люди кажуть, і якщо ви не думаєте про гроші, і ви не турбуєтесь про це, хвилюєтесь, ви так багато часу зберігаєте для себе, і ви можете читати великі книги. Ви маєте час прочитати цілу базу даних Джона Брейді. Коли ви не турбуєтеся, що про вас думають? Коли ви турбуєтеся, у вас немає місця в розумі. І ви постійно думаєте про це. Коли хтось вас критикує, ви не можете потратити цей час, використати його на мудрість, якщо ви переймаєтеся такими речами. Я дуже важко працював в своєму житті, щоб повернути собі цей час. Люди кажуть, ти такий чудовий, я такий, так, давайте щось почитаємо. Люди кажуть, ти такий дурний, і я такий, ай, гаразд. Просто не переймайтеся. І фокусуйтеся на мудрості. І тоді все ваше життя – це задоволення. Мій цілий день – це задоволення. 99% мого життя – це задоволення. Я просто отримую задоволення весь час. Розумієте?
І це Єло Джон. Раз. Я мав дати вам можливість розбагатіти, так? Тім. Іван. Айван. Айван. Я маю його назвати Айван. Ми мали переглядати картинки. Так, Роб, хто має гроші? Я буду оплачувати це. Мені здається, в мене є гроші. Кожен раз, коли я отримую гроші, я мушу їх позбутися швидко. Так, сьогодні ми маємо змагання. Ми... Тім, хочеш сидіти? Хочеш сісти біля мене? І роздавати гроші – це круто, це класно. Є дві людини, яких я не можу терпіти. Один в Аризоні, Вордсміт, і ще один. Тому що вони забирають всі мої кошти. Не завжди відповідають правильно. Ворда є дитинка. А також в нього є ще дві старші дочки. І в нього є ще дружина, в нього 4 дівчини вдома. І в мене таке враження, що я плачу йому за коледж його дітей. Так, хто буде показувати картинки? Далі я вам виведу картинки, почекайте. Підійміть ваші руки, а Тім вибере. Так, $100 за картинку. Чи ви знаєте звичай? Якщо ви неправильно відповідаєте, ви $100 даєте нам. Я жартую. Ready for the dance. Let me see if that's what it is. Do you remember? Підготуватися до смерті. Yeah, that's pretty good. Yeah, $100. Так, так. $100. Either take refuge in the three jewels as you die, or прийняти прихисток в трьох дорогоцінностях перед тим, як ви вмираєте, або пригадати про Бодхічіту. Старайтесь пам'ятати дарму перед смертю. Я гарантую вам, це найгірший момент вашого життя, коли ви вмираєте. Дуже-дуже важко до нього підготуватися, і нам треба практикувати. Мій вчитель казав, практикуйте кожного вечора, як ви лягаєте спати, що ви наче можете вмерти. Помоліться за всіх істот. Та $100. Ось це справжнє значення катерів. Так. А nghiệp của bạn sẽ đẩy bạn vào thiên đường của Phật. Xin chào hãy xin. Nghiệp của bạn sẽ đẩy bạn vào thiên đường của Phật. Mr. Bin, translate. Yes. Mr. Bin, переводить. Your karma will bring you to the Buddha paradise. Yeah, instead of what? Про Будда, про рай Будди. Та, а детальніше? Та, замість того, щоб переміститися в нижні світи, ви переміщаєтеся в рай Будди. Та, це означає, якщо ви молитеся, щоб попасти в нижні світи, допомогти там людям, але це насправді, ця молитва піднесе вас вгору, приведе вас в рай. Ви опинитеся на пляжі з найкрасивішою істотою у цьому світі. Гаразд? Так.
去了。我说中文吧，就是这个是说讲了一个故事，就是有一个人他牺牲了自己，跳进河里面，然后呢，就是他的目的是希望其他人能够活着，然后就一道彩虹就打到他的身上，他就去了佛国净土。She took notes. It's very financial good idea. Geshe-la will translate. Rico says someone who is jumping into the river tried to rescue the other person, and the action of doing that is something like хто намагається врятувати іншу людину. Була історія, де мати і дочка хотіли витягнути одна одну з проблеми, а це посилає їх одразу в рай. Та вони стрибнули, щоб врятувати інших людей. Буває, що стрибають з човна у воду до тих, хто тоне, щоб їх витягнути. Це про пукання. Це нормально, якщо ви пукаєте під час йоги, це все природне. Так, я не кажу, що я за кожен пункт дам 100 доларів, але що був тут за контекст? Контекст був, коли ми вмираємо. Деякі люди кажуть, що ми скажемо пук-пук, коли вмираємо, тобто якусь мантру і попадаємо в рай, але це не так. Це означає, коли ви вмираєте, ваше тіло буде виробляти дивні звуки. І це не є чимось особливим, це просто прана рухається. Це не є щось дуже-дуже важливе. Пражня, це ваш, йдеться про ваш розум, чи ви вмираєте з любов'ю в серці. Вся наша ціль – це є любов. Наступна картинка. Гра – це замок. І це означає закрити двері до нижчих переродень. Те, що нас захистить, це розуміння історії ручки. І це може бути важливішим, ніж секретні практики Махамудри. Головне мати бодхічітту в серці, коли вимираєте. Я тобі щось маю тобі сказати. Тобто ім'я має дві частини. До-до. Інколи людина дає відповідь до запитання, яке коштувало 100 доларів, але відповідь настільки чудова, що отримує 200. О, дякую, я такий багатий. Не будь дуже-дуже радісним. Наступна картинка. Chinese. Translate. It's about all the rivers were running to the same motion, and Це all the person. що всі річки впадають в один океан, і що всі потрапляють в рай Буд. Та різниця між звичайною смертю і особливою смертю, це коли ми думаємо про інше.
Я дам вам 100 доларів за те, що ви робите гарні нотатки. О, дякую. Так, у нас ще одна картинка. Если ты настоящий буддист, то ты всегда в хорошем настроении, всегда улыбаешься. If you are real Buddhist, then you're Якщо ви справжні буддисти, то ви завжди в гарному настрої і ви завжди посміхаєтеся. Yeah, they said at the same time they said there's miracles. You can do miracles. You can Так, вони говорять, що ви можете робити чудеса, ви можете літати, ви можете по воді ходити. Але це не так. Основне, це справжнє значення, це мати любов до інших людей. Так, я хочу картинку з персиками. Що це означає? Я не пам'ятаю сам. Це означає, що ви хочете те, ви хочете щось хороше для себе, і ви самі себе судите, ви не думаєте, що інші про вас кажуть. Ви не залежите від того, що інші думають. Ви не виставляєте себе перед іншими краще. А що означає песики? Що добрий є добрим, а поганий є поганим. Так, 100 доларів. Останнє дуже просте. Наступний раз ми зробимо онлайн. Ми це влаштуємо. Sophie Chow, you remember I was in Okura Hotel and one gentleman came up to me. Пам'ятаєте, я був в Окура готелі і до мене підійшли і сказали: "О, ти мені винен 500 доларів". Ви були в Токіо 3 роки тому і ви пообіцяли мені. А я такий, ой, та ви можете самі забрати ті гроші. Було дуже весело. Я, до речі, їх віддав йому. І ми маємо 8 мирських ставлень, думок. Distracted, okay. Yen означає ви відволікаєтесь. А джо? Джо що означає? Чи ви звикли до цього? І тут це означає, якщо ви це можете зробити. Якщо ви можете дотримуватись цієї практики, навіть коли ви відволікаєтеся на щось інше, то ви якщо ви не дуже хороші в тому, щоб керувати конем, їхати на коні, якщо ви фокусуєтесь на коні і він підстрибує, то ви впадете. Але якщо ви дивитесь на щось інше і раптово кінь починає стрибати, то ви можете впасти, якщо ви не дуже досвідчені. В чому суть? Так, якщо ваш лоджонг хороший, ви його робите постійно, коли кожного разу вам дають гроші, ви такі, гаразд, і в 30-го ж ви такі, окей. Ви можете назвати це я окей замість лоджонг. Як ви знаєте, що ви хороший лоджонг? Це означає, коли ви зайняті чи коли ви втомлені, ви все одно можете дотримуватися цієї практики. Коли дуже багато речей відбувається в житті, ви втрачаєте гроші, а ви такі кажете, окей. Ви не
падаєте зі свого лоджонг коня. Є люди такого типу. Я з Аризони. Я мав би бути ковбоєм. У мене ковбойська цирочка. А і коли я приїхав в Принстон, дуже красива дівчина сказала мені: ти з Аризони? Та, ти можеш їхати, ти їздиш на коні, о, та. Хочеш прийти зі мною покататися на коні, о, та. Але насправді я катався на коні, напевно, один раз. І це був старий втомлений кінь. І вона знайшла таких двох потужних конів. І мій просто почав бігти. Він біжить. А я такий зупинився. Він такий раз зупинився. Я полетів. Але ти впевнений, що ти знаєш, як їздити на конях? На конях? А ну, насправді я ніколи не робив цього. І вона більше не хотіла зі мною ніколи ходити на побачення. Але деякі люди, вони так природно себе поводять на конях. Просто природно для них. Їхній лоджонг кінь є природній, вони ніколи не падають з нього. Якщо людина пробувала навчитися лоджонгу, але не робить лоджонгу, це людина, яка не знає, як оволодіти конем. А що означає дикий кінь в цьому прикладі? Це коли хтось говорить вам щось погане. Ви дурний, ви погано виглядаєте. Чи твоя мама не навчила тебе чистити зуби? І ви такі, що таке? Це означає, що кінь стрибає, і ви падаєте? Чи ви починаєте падати, і ви такі, чекай, я лоджонга, я лоджонга. От, наприклад, кажуть, ваш літак скасували. Я недавно мав літак сидіти. Я вже звик до бізнес-класу, бо я можу спати. І я плачу додаткові кошти за це. Я дуже багато книг перекладав в бізнес-класі. І чоловік на літаку сказав, ви прекрасно, ви вражаючі, ви працюєте постійно. А одного разу мені сказали, ти маєш бути в звичайному класі. Ми не маємо сьогодні місць бізнес-класу для вас. І я такий, а, окей. Пам'ятаєте цього хлопця, який грубий сидів між нами? І я так пробував друкувати таку зимку. А той чоловік такий грубий стався на мене, і я такий, ой-ой-ой. І я маю досвід з 19 років в Нью-Йорку, тому я такий, а, гаразд. І тоді прийшла стюардеса, коли ми приїхали з Перу, і каже, то ви містер Очі? Так. Ой, ви з глобального сервісу. Global Service – це такий секретний клуб. Ви не можете туди податися. Це секретно голосують директори. І вони вибирають вас. І тоді вони ставляться до вас так, як до лами. Це єдине місце, де до мене ставляться, як до лами. І вони такі, о, містер Руч, ми такі раді вас бачити. Чи вам щось потрібно? Я такий, я хочу каву. Вона сказала, ми маємо бізнес-клас для вас. І я такий, о, я втратив бізнес-клас в 3-й годині. А в 3:10 мені повернули бізнес-клас. Ну, насправді це було трошки довше, але я просто був рівний в своєму ставленні. So the sign of a person whose lojong is not perfect yet is ознака людини, з якої не ідеальний лоджонг,
коли людину ображають, і вони: «Я не дурний, ти!» І такий: «Лодьон, лодьон, голові, лодьон, лодьон». І такий: «Гаразд, це гаразд». Але ви не згадали одразу. І це означає, що у вас немає лодьонгу ще. Вам кажуть: «Ви дурний, ви такі, і лодьон, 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 лодьон». Гаразд, гаразд. Та, я дурний. Це означає, що ви майже впали з коня. І ви не експерт наразі. Справжній лодьонг, він такий: «Я, та!» Немає затримки в часі. Ви такі: «Та, я думаю». Ви такі чудові: «Та, дякую». Tangbo Chowa Keshin Chine Tembe Simna Kontro Shinto Yin Shin. You can delay your anger. Lord Jong Bei Ni Sem Yang Banang. Ви можете відкласти ваш гнів. Людина, яка хороший лодьонгер, навіть коли її відволікають, не знаю, там літак трясеться дуже сильно. Але ваш лодьонг все одно на місці. Інші люди навіть можуть вас вдарити. Це ви такі: «А, ладно». Бум! О, окей. Що Ісус сказав? Він казав дуже круті речі. Якщо хтось б'є вас по цій щості, то ви кажете: «О, може, хоче з того боку?» І це справжній лодьонг. Хтось вас вдарає, ви такі: «О, бо йому хочеш це, да?» Якщо вони крадуть ваше пальто, ще пам'ятайте запитати, чи їм потрібен светер. Ось це лодьон. Справді. $100 за лодьон це. Так. Близько. Гібсон відповідає? Сема. Так, $100. Гібсону. Такий красний. Тайджон. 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 Окей. Окей. Do I have to do Q&A now, Tim? Тім, я зараз маю відповідати на запитання? Що? Вже час? Який наш план? Гаразд. Так, ми зупинилися на коні. І це означає, у вас є лудьон, коли вас хтось вдаряє, і ви такі: «А, окей». Ну, коли вас вдарають, це серйозніше, ніж коли кажуть, що ви дурний. Багато людей можуть бути терплячими, коли вас називають дурними, а коли щось фізичне відбувається, всі злі. Навіть це коли в метро щось таке, ви оглядаєте, що відбувається. Гаразд, запитання. Нема запитань. Thank you, Geshe-la. Thank you for coming. Дякую, Геш-ла. Дякую, що ви приїхали. Радий вас бачити, ми так довго не бачили. Так, дуже захопливо, дуже зворушливо. Я пам'ятаю, ви сказали, що 100 ідім по медитації дуже важливі. І я проходив цей ламрим, що ви викладали, всі причини. І я все написав в словах. Що називається три основних шляхи нижніх здібностей, середніх здібностей і вищих здібностей. І зараз моє запитання. Ви навчили нас, як тільки ми
Ну, ми маємо пройти ці 100 ідім до того, як ми маємо досягнути секретних чин. І що ж за стандарт до нижніх здібностей ідім? Що ж, яким є стандарт, щоб хоча б одну ідіму пройти? Так, дякую за запитання. На самому початку цієї книги розповідають про різні способи, як її можна викладати. Є різні способи ті. Ну, ті означає стиль викладати. І один з них означає нянчі. Тобто є спосіб, як навчити викладати цю книгу в ретриті, наприклад. І кожен раз, коли ви бачите нову ідею, ви зупиняєте урок, і всі йдуть в свою ретритну кабіну, допоки вони не досягнуть внутрішнього результату, наприклад, доки вони не досягнуть луджангу. Вони не повертаються на урок. І я підозрюю, що вчитель, коли студенти повертаються в клас, лама каже їм, іди нафіг. І студент такий, що? І тоді лама такий, а, повертайся, де ще практикуй. І є спосіб, ну, такий, як викладати цю книгу, називається «Нямча». Якщо б ми робили це таким способом, то це б нам зайняло 130 років. Я таким способом вас не навчав. В основному мотивація є нижня, бути не в нижніх світах, не попасти туди. А другий рівень мотивації середніх здібностей. От я не хочу взагалі повертатися до страждань, до будь-якого життя в колесі страждань. І є треті здібності, вищі. Я хочу допомогти всім істотам вийти з цих страждань. І це називається найвищою мотивацією. І це класичні три рівні в Ламремі. Але в Лоджонзі це трошки інше. Наскільки є природньою ваша реакція, наскільки вона є автоматичною чи ні. І це визначає ваш рівень цих трьох, на якому ви рівні. Наскільки автоматичною є ваша реакція, коли вас ранять. Інколи це нам займає 2 тижні, щоб пройти якусь ситуацію. Такі, ой, скажете, потім це, та чекайте, я ж буду. Не так повинен ставити. Це лоджонг оцінюється часом. Скільки вам часу це займає? І до чого це запитання? Я казав, якщо ви закінчите ці 100 картинок, то я вас навчу секретному шляху. Тому подивимося. Я досі вас перевіряю. Але ти доволі близько. Гаразд. До речі, є багато у нас прекрасних вчителів секретного шляху. Коні, Джон Брейді, Гялса, Сунам. У нас є дуже багато викладачів. Єднайтеся з кимось, хто вам підходить. Ви знаєте відому історію моєї дружини. Ми поїхали купувати джинси. І якщо хтось скаже історію, що я вам, з якою я вам ділюся, то я вам нашкоджу. Ми якось пішли в магазин купити їй джинси. І оці жіночі магазини, вони дуже жорстокі, тому що там немає де сісти.
Ви маєте стояти, немає кисту. Ви маєте стояти, поки дружина міряє 20 джинсів. Вона помірила 50 джинсів. Як думаєте, скільки вона купила? Нуль. Так. І ваш вчитель має підходити вам як гарна пара джинсів. Це має зайняти час. Спробуйте 40 вчителів. Подивіться, які вам підходять. Гроші Майкл не підходить всім. Дехто каже на нього, він шалений, він смішний, або він недостатньо смішний, о, він лисий. Ви не маєте вибрати мене. Знайдіть людину, яка вам підходить, і це найкраще для вас. Дійсно незручно носити джинси, які завузькі для вас. Гаразд. Нік Лашов прибуває завтра, і я дуже радію з цього. Він переїхав в Португалію, він сказав, я шала. Є в Португалії такий демон особливий. Та, є демон. І я такий, вау, що це за демон? І він каже, вночі, коли ти спиш, він залазить в твою шафу, і вони зшивають ваші штани. Вони роблять їх меншими. Наступний день ти вдягаєш штани. Особливо після ковіду. І джинси ставали все меншими. І той демон мене переслідує. І я такий, о, та, я думаю, він до мого дому теж приходить. Так, ще одне запитання на 3 хвилини. Дякую. Чи можу я вас називати сенсей? Ви мене можете називати будь-як, ну, крім, ладно. Я живу в Японії, тому ми називаємо сенсей вчителя. Дякую дуже вам. У мене є запитання, як би ви втішили когось, втішили людину, якої родич загинув, наприклад, на війні, і війна зараз дуже поширена, і вона все зростає в різних містах світу. Можливо, в Японії люди це не відчувають, але через те, що я була народжена в Україні і потім переїхала в Ізраїль, я дуже відчуваю це близько до серця. Я хочу повернутися в Україну і допомогти людям жити в тому місці, де відбувалися важкі речі. Як говорити з людьми, які пережили такі складнощі, перепрошую. Ми мали програму в Ірпіні, в Україні, і вона, це місто дуже подібне до Флекса, і то місто було дуже, воно постраждало сильно. Там багато людей вбиті були. І є в інтернеті відео, і це жахливо. І що ж робити? Нам повезло, що є Вікторія і Віталій. Ось вони тут є. Вони нам дуже допомогли. Моя дружина, я і Джон Брейді, і Коні хотіли запросити деяких українців поїхати і жити біля нас, і тарангули дуже допомогли. І що цікаво для мене, вони не вибрали себе, хто мав би переїхати, вони вибрали інших людей. І ми запросили 2 сім'ї. Наразі тільки дружина може переїхати, тому що чоловік і син, вони мають воювати. Ми маємо двох прекрасних жінок, Тетяну і Ірину. І я і моя дружина, і всі наші друзі, в Ірмроті, особливо друзі в Ірмроті, ми говоримо про це.
Як ми можемо подбати про них? І очевидно, що ми маємо їм купити речі. Роб допоміг мені. Ми оглядали багато житла в році. Ми вибили найкраще. І потім побачив, що хтось це купив. І такий, о, ні. Ми орендували їм житло. І ми їх там поселили. І ми маємо друга, який купив їм нову машину. Дуже гарну машину Toyota. Вони не можуть їхати, вони не вміють їздити, в них немає прав. Ірина може їхати, Ірина вміє їздити, а Тетяна не дуже. Але вони вже отримали права. Ірина отримала вже права, а Тетяна ще має над цим попрацювати. В них гарна машина, гарний гараж. І ми дали їм роботи, вони роблять соки для кафе, і вони заробляють доволі гарні гроші. Ми платимо їм. І тоді моя дружина, ми завжди говорили про них. Як ми можемо їм допомогти? Ми помітили, що вони досі в травмі. Вони мають вже оцей американську мрію, чудове житло, машину. Роза зробила їм гарне житло, але вони досі в травмі. У них досі багато емоційних проблем. Я запитав свою дружину, що ж я маю їм сказати, яку дарму я їм маю викласти. Може, ми маємо побачити їх. В Тетяни було вчора день народження, і моя дружина сказала найважливіше їй, Гешела. Вона інколи, коли вона саркатична, вона каже Гешела. Можливо, їм зараз не потрібна філософія. Може, їм потрібні обійми і потрібен торт на день народження. Просто бути з ними милими. Вони приїхали з двома друзями з Росії, з Ольгою. Забула. Двоє росіян, двоє українців. Вони зробили гарну ялинку. І це десь 3 години зайняло. Це було весело. І те, що я думаю стосовно цього, інколи не філософія те, що зараз потрібно людям. Інколи їм потрібен торт, інколи їм потрібні обійми або різдвяна ялинка. Я думаю, що люди, які мають травму від війни в Палестині, Ізраїлі, в Україні, їм потрібні обійми, і їм потрібно багато уваги, і їм потрібна особиста увага. І їм потрібні дотики, обійми і заохочення. Я думаю, що це краща дарма, коли людина в травмі. Я не думаю, що думати про філософію – це не підходящий час. Це час, коли люди потребують обійм. Вони хочуть, щоб ми з ними проводили час. І вони хочуть відчувати з нами спокій і провести гарний час. І вчора Тетяна була в Нью-Йорку на виступі фламенко. І отже, моя глибока філософська відповідь – це обійми, обійми. Перший рік чи десь 18 місяців. Десь так. Дякую, дякую. Тімоті, перерва? Так, зараз у нас буде перерва доки? Ну, 25 хвилин перерва. Я тут трошки посиджу. І потім мені, напевно, треба буде робити донейшн. Гаразд?